Вітаємо всіх телеглядачів та прихильників спорту. Сьогодні ми поговоримо про жіночий гандбол. Точніше, про Миколаївський гандбольний клуб «Реал», який виступає в українській суперлізі. У нас в гостях віце-президент «Реалу» Віктор Гінкул. Вітаю вас, Віктора. Здравствуйте. Новий гандбольний сезон стартував. Наша команда зіграла вже декілька матчів. Як «Реал» підійшов до нового сезону і з яким успіхом відбулись ці самі поєдинки? Стартував новий сезон. В команді произошли дуже великі змінення. По волі судьби з команди ушли практично весь основний состав ігроки. По різним об'єктивним, суб'єктивним причинам. Некоторі замуж вийшли, некоторі уїхали грати в інші клуби. Тому на зміну їм прийшла нова амбіціозна молодіж, которая сегодня готова заменить на позициях опытных игроков. Практически это в основном игроки молодежной и юниорской сборной команды Украины. Игроки, которые имеют еще не совсем хороший опыт, но вместе с тем очень талантливые игроки. И я думаю, что в ближайшем будущем это будут хорошие игроки, которые будут хорошим подспорьем и для национальной сборной, и, конечно же, будут радовать наших болельщиков в национальном чемпионате. Сегодня мы уже сыграли два тура. Результаты не совсем радуют, но мы смотрим на все объективно. Команда молодая, команда сегодня набирает постепенно обороты. Главное, мы не стоим на месте, есть позитивная динамика. И с тренировки в тренировку, с игры в игру набираем обороты. Я думаю, что все будет хорошо. Дві останні гри Миколаївський «Реал» зіграв з діючим чемпіоном України Львівською «Галичанкою». Ці матчі відбулись у фізкультурно-оздоровчому комплексі на Намиві, і наша знімальна група слідкувала за цими іграми, і зараз ми побачимо сюжет про ці матчі. Зі старту першого поєдинку лідери чемпіонату захопили ігрову ініціативу і повели з рахунком 5-1. Але потім «Реал», який по закінченні минулого сезону втратив 8 основних гравців, зумів скоротити відрив до 2 м'ячів. Майже рівна гра точилась до 20-ї хвилини першого тайму, який завершився з рахунку 11-6 на користь гостей. Після перерви гра проходила за цілковитої переваги чемпіона, у складі якої найбільш результативно діяли дві Анастасії – Баранович та Дорошківська. Господарки майданчика, найкращою з яких була воротар Наталя Пархоменко, не зуміли скласти гідний опір своїм суперницям, поступивши з рахунком 16-34. Команда обнулилася, вважайте, обнулилася повністю. І молодим треба скататися. Бачите, дуже багато ошибок із-за того, що ще друг друга не чувствують. Все це зрозуміло. Єдиний момент, да, нам треба зігратися, і треба це не маленький період, не місяць, не два. Дай Бог, через півгода ми почнемо більш-менш вже це, а через рік вже зовсім буде друга команда. Тому, якщо молодіж буде підтягуватися, буде слухати старших, буде слухати тренера, у нас все впереді. Другий матч тримав глядачів на прузі протягом перших 10 хвилин, коли відстань між командами складала лише один м'яч на користь галичанки. Надалі підопічні Василя Козера, в першу чергу ті ж самі Баранович та Дорошківська, а також Наталя Сабова, заграли дуже потужно і зробили гандикап у 15-17 м'ячів. Результативна ж гра юних реалісток Ольги Андрієвої, Світлани Аксьонової та Діани Червякової не допомогли підопічним портного цей гандикап зменшити. «Реал» зазнав поразки з рахунком 14-33. Я думаю, что даже при таком результате игру команды можно оценить положительно, потому что вы видели, все зрители видели, что команда практически полностью обновилась. Это молодые исполнители, молодые, но вместе с тем амбициозные, которые сегодня наигрываются, которые получают очень полезный опыт. И нам очень нужны такие игры, которые могли бы в девочках воспитать и характер, и технические какие-то качества, умения. Вот. Поэтому я оцениваю игру, результат в целом положительный. Сергей Разумяк, Вадим Кучмій, телевизионные новини Миколаївщини. Виктор, еще не вистачило нашим девчатам для більш успішної протидії львів'янкам? От зараз же
минув якийсь час. Тоді ми брали у вас інтерв'ю одразу після гри. Ну, я думаю, что, наверное, характера немножко не хватает. Конечно же, опыта. Я хочу сказать, что Галичанка вот практически одним составом играет уже около 7 лет. Во Львове создана хорошая система подготовки, система финансирования. То есть клуб получает нормальный финансовый ресурс. Он часто выезжает играть за границу. Перед сезоном они наигрывают порядка 20-25 игр в различных турнирах международных. То есть, ну, игроков хороший опыт. Галичанка – это основной состав молодежной сборной, сборная на универсиаду. Вот наши игроки Ткаченко и Трубицына вместе с ними ездили на Всемирную универсиаду в Корею. То есть 12 человек – это были игроки Галичанки. Опытный, ровный состав, мало того, на каждом месте исполнителя это 2-3 игрока, то есть на каждом, на полусредний, на каждом месте, на амплуа. Вот. Поэтому нашим девчонкам, у них было огромное желание выиграть, огромное желание показать себя, огромное желание было не подвести тренера и выполнить все, что он сказал. К сожалению, может быть, где-то немножко перегорели, недостаток опыта, недостаток, может быть, еще технического мастерства. Все это вместе сказывается, поэтому такой результат. Но, тем не менее, я каждую тренировку вижу позитивную динамику, идет прогресс. Идет прогресс, они набирают опыт. К сожалению, нам нет возможности у нас играть спарринги часто, потому что, ну, все опять же упирается в финансирование. Вот. И я думаю, что к середине сезона, когда мы уже будем проходить первый этап и будет подготовка идти к Кубку Украины, я думаю, что команда уже будет немножко по-другому выглядеть, потому что игроки действительно сегодня у нас молодые, но хорошие. Наступний матч Реал проводить с легендарним київським Спартаком. Тим самим, який був колись багаторазовим володарем Кубка європейських чемпіонок. І ці ігри відбудуться як сьогодні, у п'ятницю, коли ми, до речі, записуємо нашу програму, так і завтра, коли наша програма вийде в ефір. Які плани? На що розраховувати у цих матчах? Вы знаете, я максималист, все наши тренера максималисты, поэтому мы каждую игру рассчитываем только на победу, несмотря на независимости, с какой командой мы играем, и также мы настраиваем игроков. Поэтому команда уехала в Киев за очками. Сегодня в 13:30 начнется игра, будем смотреть, будем ждать результата. В общем-то, все 16 игроков основного состава уехали весь тренерский состав. Ждем положительного результата. До речі, ми минулого сезону вигравали київського Спартака і вигравали у бронзового призера Херсонської Дніплянки. Це були дуже цікаві матчі, вони, до речі, проходили саме у Миколаєві. Тобто сьогодні і завтра можемо створити, так би, маленьку сенсацію. Чи це не буде сенсація? Я не думаю, що це буде сенсація. Всі, звісно, знають, що команда обновлена, команда молода, але вместе з тим, я вам чесно скажу, нас бояться. І навіть такий фактор того, що команда грає неровно, вот, був перший тур в Херсоні. И перший день команда проиграла з великим счетом, дівчинки розтерялись, перша гра сезону. Опять же, молодежь немножко не пошла, игра в нападении, дрогнули. Но во второй игре все было совсем по-другому. Реал в гостях практически всю игру вел, 1-2 мяча вел. И лишь в последних 5 секунд игры удалось Днепрянке избежать поражения. Поэтому я думаю, что все получится. Ну, побажаем им перемог и сегодня, и завтра. Віктор, хто допомагає команді виступати в суперлізі? Адже для цього треба чималі кошти. Хто допомагає взагалі командам? Хто спонсори? Хто меценати? Да, конечно, хочется сказать огромное спасибо нашим партнерам, спонсорам, те, которые помогают. Это терминал «Укрсбытсырье», это компания «Никотера», «Агрофьюжн Холдинг», совхоз «Степовое», фирма «Владам». То есть мы понимаем всю сложность сегодняшней ситуации, поэтому пытаемся собрать с миру по нитке, как говорят, для того, чтобы, ну, найти тот необходимый финансовый ресурс. Хотя на сегодня
Мы, если честно, обеспечены где-то процентов на 30. Вот. И практически, ну, его катастрофически не хватает. И, ну, делаем все для того, чтобы сегодня сберечь этот состав, потому что прекрасно понимаем, что если не будет финансирования, эти игроки могут уйти сегодня с команды. Коли миколаївські болівальники зможуть побачити виступ команди у рідному місті? Следующий тур в Николаеве будет проходить среди команд высшей лиги 30-31 числа. Высшей лиги. А среди команд суперлиги 6-7 ноября. И кто до нас приедет? У нас будет Херсонская Днепрянка. Дуже цікаво. Бронзовий призер чемпіонату декілька останніх років. І нас, як кажуть, так би мовити, південне дербі. Да, це буде південне дербі. Воно взагалі завжди дуже цікаве. Дуже таке прагматичне. Ну, я вважаю, що буде дуже цікаво, тому що Херсон втратив очко в себе вдома і зробить все можливе для того, щоб тут відібрати у нас у Реала свої очки. Ну, звичайно, ми бажаємо нашим дівчатам лише перемог, а якщо і програвати, то в боротьбі. Адже також це дуже важливо. Ну, звичайно, всі бажаючі зможуть побачити нашу команду саме тоді, коли сюди приїде Херсонська Дніпрянка, це буде листопад. Листопад місяць, початок листопада, дві гри спарені, фізкультурно-здоровчий комплекс на Намиві. Закликаємо всіх прийти і підтримати нашу команду. І закликаємо підтримати її на вищу лігу. А вища ліга коли буде, до речі? Значит, в этом году приняли решение для того, чтобы игроки набирались опыта, спортсмены училища физкультуры будут выступать в высшей лиге. Вот. Первый тур высшей лиги начинается 23-24 октября. В Тернополе наша команда выезжает, а здесь дома мы будем принимать броварскую команду 30-31 октября. Звичайно, ми бажаємо нашим дівчатам і в вищій лізі, і в суперлізі тільки перемог. Час нашого ефіру дуже швидко добіг завершення. Сьогодні ми поговорили про жіночий гандбол, точніше про виступ Миколаївського гандбольного клубу «Реал» у українській суперлізі. Дякую нашому гостю, віце-президенту «Реалу» Віктору Гінкелу. Дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте. Вболівайте за миколаївських та українських спортсменів. Болівайте за нашу країну і до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».